Будівля дитячого садочка на вулиці Євгена Коновальця у Рівному пустує вже не перший рік. 13 років тому її викупив приватний навчальний заклад, а уже у 2017-му вона повернулася у власність міста, начебто для того, аби все ж таки добудувати дитсадок. Але справа зрушила з місця лише цього року. Уже завершують розробку проєкту будівництва дитячого садочку, далі оголошуватимуть тендер для визначення переможця та перейдуть до будівельних робіт. Обстановка по садочку аварійна. Було проведено очищення будівлі від сміття, від штукатурки. При цьому виявлені нові дефекти, в зв'язку з чим виникла необхідність по проведенню технічного обстеження. Технічне обстеження провели, зараз вже є висновок експерта, який свідчить про те, що будівля знаходиться в аварійному стані, категорія 4, і її необхідно демонтувати. Голова Рівненської ОДА Віталій Коваль приїхав побачити, у якому стані об'єкт, адже днями у соцмережах з'явилося відео, на якому діти та підлітки бігають по аварійній будівлі, а це вкрай небезпечно. Стан об'єкту дійсно аварійний, і це найвища небезпека саме для дітей. Тому звертаюсь до жителів району, особливо батьків, прохання дуже акцентовано звернути увагу на перебування на об'єкті дітей, тому що здоров'я і життя дітей для нас саме головне. Ми беремо на себе зараз зобов'язання по охороні об'єкту, охорона буде забезпечена, але свідомість громадян, саме батьківський нагляд, це не відміняє. Тому прохання до всіх жителів району проявити свідомість. Віталій Коваль повідомив, аби уникнути нещасних випадків, вже найближчим часом на об'єкті виставлять охорону, а згодом збудують тимчасову споруду, яка заблокує доступ до садочка. Буде виставлена охорона на об'єкті, і ми всі зусилля докладемо до того, щоб тут було безпечно. А вже після оголошення переможця аукціону буде збудована тимчасова споруда, яка заборонить доступ до об'єкту, і фактично підрядник вже буде відповідати за об'єкт. Нагадаємо, орієнтовна вартість проєкту – 150 мільйонів гривень. Садочок буде розрахований на 11 груп, всього 210 дітей. Здати в експлуатацію дитячий дошкільний заклад планують у 2021 році.